Кривоцького окружного адміністративного суду звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Глікон» з адміністративним позовом до Волинської митниці ДФС про визнання протиправним та скасування рішення про визначення хвору тривалого. 3.12.2016 року на митний пост було прийнято декларацію 205/07/2016, номер 47564. Відповідно, в якій спрацювали автоматичні профілі ризику, автоматична система управління ризиками, спрацювали коди 105.2 – це контроль правильності визначення митної вартості товарів, 107.3 – контроль правильності класифікації товарів згідно з УКТЗ, тобто це можлива неправильна класифікація товарів в товарній позиції 0203 з більшою ставкою мити. Це була субота, неробочий день, не було можливості фактично зважити сам зразок. Тобто він відібрався, вже фактично вже було зваження, відбувалося в лабораторії вже після здачі зразка. Тому що він був запломбований в транспортному засобі і не було можливості, скажімо так, його зважити, щоб під час складання акту казати точно було. Ви скажете про те, що ви відібрали, не зважили. 3 грудня ви склали акт. То як з'явилося? Коли з'явилося там кілограм? Дивіться, переважений був в лабораторії. І, скажімо так, підписаний так само потім 6 числом, ну, скажімо так, в оригіналі, скажімо, це як відбору зразків, митним брокером так само. А коли зважений був лабораторії, яку числа? 7-го, здається, коли вже вони були зставлені. Ну, що не розумію? Ви стверджуєте про те, що відбрали зразки, не знаючи, якої вороби. Тим не менш в цьому акті, вага 1 кілограм. Ну, повторно, скажімо так, довозився акт відбору зразків, тому що вага була невідома. Лабораторія була воно зважена, потім повторно зроблена і відправлена. Давайте складання акту 3 грудня. Так. Як мені бути складеним 3 грудня, коли ви не знали, якою вагою відібрали зразки? Поясніть суму. Ну, складно пояснити це. Два зразка відправили. Один досліджуваний, другий контрольний. Скажіть мені, будь ласка, де в акті складеному вагу? Ви ж складали це, так? Ну, Молчанов, це ви? Так. Да. Де в акті зазначено про відібрання двох зразків? Ага. Там на останній сторінці відібрані проби зразки, зазначений опис на упаковку накладено митне забезпечення тип 3, тобто це пломба сама безпосередньо. Дві пломби в дужках на одній по два поліетиленових пакета. Я хочу зрозуміти, як відбувалася взагалі вся комісія процедур. Ви прийшли, почали здійснювати огляд, і під час огляду, не відходячи від машини, було прийнято рішення про необхідність здійснювати відбору зразків? Так, ця процедура, вона не заборонена законодавством. Тобто, під час проведення огляду було встановлено додаткові, скажімо так. Тобто, дивіться, ні, чекайте, я просто дуже, дуже важливе питання. Тобто, ви спочатку оглянули товар, не відходячи від машини, почали відразу відбирати зразки. Правильно? Я правильно вас розумію? Ну, скажімо так, для того, щоб відійти, починати відбір зразків, потрібно, скажімо так, мати якісь, скажімо, простими словами, навіть ті ж самі поліетиленові пакети, які необхідно відібрати. Тобто ви тільки пройшли? Тобто можливість все рівно необхідно відійти від транспортного засобу. Тобто взяли поліетиленові пакети, ви щодо здійснювали? Підготувалися, бо розростів і ще раз потім повернулися. То тоді поясніть, коли ви отримали дозволене рішення начальника митного поста про необхідність здійснення відбору зразків, якщо на момент створення повідомлення вам не було відомо навіть про те, що буде здійснюватись відбір зразків, і ви стверджуєте, що від машини не відходили, ну, відходили тільки за пакетом, тобто глянули на товар і почали здійснювати відбір. Закон передбачає необхідність наявності мотивованого рішення. То коли ви його отримали, в який момент? Погляд відбувався в присутності оперативної групи ДФС. Вони вправі, скажімо так, визначати такі рішення, у них є повноваження на це. Проти судове засідання, треба питати як свідка, тобто Світлану Василівну. Значно, що від міста Луцька по обставинам проведення митного оформлення спірного товару, як можна створити з державною відповідальністю в Лікові.